і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Росія, оця російська матриця мислення, культури, наших цінностей, вона хибна і вона вбивча для нас. І це заповіт Роми. Видавлюйте цю матрицю із себе, боріться з цим. Це індіго. Роман – це те покоління, яке має бути сама Україна. Це ті люди, які мислять, не живуть шаблонами, стандартами, розуміють, де правильно, де неправильно. А тут считати і прирівнювати до радянського там, світу чи ще, я думаю, не варто. Це інший вимір. Роздерли Україну ви на чве. Сама жертовність, сама правда. І не спішіть за ним, бо по-перше, він так просив, а по-друге, в нас ще дуже багато роботи. Нам треба вбити до біса багато русні за себе і за нього.